Нас, от ми їхали сюди у Суми, і ми їхали і там зробили новий міст на одній з одному з напрямку дороги. І ми просто, наша ця конспірологія, ми не вірили, що міст може бути такий гарний і новий, і тому поїхали в об'їзд. І тому час потратили. Так, до речі, не можна називати, де відновили мости, то є. А ти хотів спитати, де? Хотів спитати, де бути координатору. Так, не можна говорити, де, а їх відновлюють, але все. Ну, ми взагалі такі, якщо чесно, мандрівники трохи недосвідчені. Ми кожен раз, як приїжджаємо на блокпост, і в нас кожен раз запитують, хто ви, куди ви, і ми кожен раз іншу історію розказуємо. Так, ми стріми, що? Ми тример. Ми таки поняли, стріми, люди не шарять. Військові кажуть, так, виходьте з машини, пиздане. Так, потім їдемо, ми стендапи, ну, концерти, ви співаєте, ні. І, коротше, в один момент ми під'їжджаємо на блокпост, і людина з нашої команди, що перша сидить ближче до водія, питають, ви хто? Волонтерами, ми збираємо гроші, все. Мені один раз кайфовий попався поліцейський або ТРОшник, я не знаю, хто це саме був, але я кайфую від того, коли на блокпосту люди з гумором, і він зупинив маршрутку, щось це була просто рейсова маршрутка, він її зупинив, почав питати, чи є сєпари, потім каже, чи є зрадники, потім каже, чи є ДРГшники. І пів маршрутки. Звичайно, кожен раз він чує відповідь «ні», і він почав просто при всій маршрутці вичитувати водителя, каже, блін, ну третій день вже нема нікого. Завтра почнемо стріляти водителей, понятно? Попрацюйте. Офігенно, слухай.